З нагоди 13-ї річниці свого інгресу до Львівської митрополитчої базиліки та початку реколекції для священників архієпископ Мячеслав Мокшицький ввечері 15 листопада очолив святу месу у Львівській катедрі. «Сьогоднішній день в нашій архідіецезії особливо присвячений священникам», сказав на початку святої меси архієпископ Мокшицький. «Відбулися зустрічі з отцями-деканами, священничою радою, а також розпочинаються реколекції для наших священників». Окрім того, архієпископ Мячеслав Мокшицький тепло привітав присутнього на святій месі єпископа-помічника Вроцлавської архідіецезії Яцька Кіцінського, який попровадить молитовну зустріч і розважання із священниками Львівської архідіецезії. Також під час служби митрополит закликав усіх присутніх у храмі огорнути молитовною опікою священників-ювілярів, які відзначають 25-ліття свого священства, зокрема настоятеля парафії святого Івана Павла ІІ у Львові отця Гжегожа Драуса, а також разом скласти подяку Господу за його інгрес до нашої архікатедри. Архієпископ привітав теж митрополитчу капітулу, яка раз у рік збирається у традиційних шатах і таким чином підкреслює урочистість молитовної зустрічі. Проповідь під час служби виголосив єпископ-помічник Вроцлавської архідіецезії отець Яцек Кіцінський. Після завершення Євхаристії від імені духовенства з вітальним словом до архієпископа Мячеслава Мокшицького звернувся отець Віктор Антонюк, декан Золочівського деканату.